Всім доброго вечора. Ну, що я можу сказати? Що це за бізнес? Розумієте, якщо в середньому йде відкат близько, ну так би мовити, $1000 з кожної помпи, то можете собі уявити, скільки заробляється, якщо на Ровенській області стоїть 1000 помп. Це ми говоримо лише про розміри хабарів, які даються за добу. Можу розповісти, що люди, які там добувають, вони дійсно на фоні тотального безробіття, вони вже нічого іншого робити не будуть, тому що середня заробітна плата робітника, який обслуговує ту мотопомпу, десь приблизно там від $50 в залежності від видобутого камня. Це лише заробітна плата, як я кажу, того працівника, а не власника мотопомпи. Це в місяць? Ні, це за ніч. Ви не розумієте, це за ніч. І, звичайно, нічого іншого люди там робити не хочуть і не будуть. Є більші заробітні плати, є менші, є ті, що заробляють за рахунок видобутого камня. Вони взагалі нічого не будуть більше робити. Вони кажуть, а що нам робити? Я кажу, ну якщо ви підете грабувати банки, ви ж так само будете грабувати державу, грабуєте банки, грабуєте надра. Вони цього не розуміють. Тому в середньому вони виступають, ну, я називаю таких людей, вони зомбовані. Це зомбі. У нас на Волині на сьогоднішній день знищених по офіційним звітам близько 4 гектарів, а на Рівенщині вже більше як 1500. Розумієте, це можливо втримати лише силовими методами. Якщо правоохоронці не кришують і не отримують. Подождите, а як взагалі цей бізнес? От, об'ясніть нам схему бізнесу. От люди добувають. Люди янтар. Добувають, потім контрабандою переправляють через кордон. А він такий дорогий янтар? Ну, ціна, я вам от, казали, від 30 там, до $5000, але це в залежності від розміру. Справа в тому, що ну, я знаю такі випадки, і це, в принципі, не секрет, є такі ті форуми в інтернеті бурштинщиків. От коли сім'я купає, жінка б'є штиком лопати, викопує камінь на 7 кілограм, приїжджають люди з грошима, 750 тисяч жінців поділ. Нагрузили. 750 тисяч гривень, доларів. Там слово гривні там ніхто не вживає. Тобто, якщо такий великий камінь, то це, ну, це як джекпотник називається, розумієте? Тому ситуація дуже проста. І тому з сім'ями, з дітьми йдуть цілою грядкою з подсаками, і це все так відбувається. І без участі силовиків я повністю з'їден. Нічого там не робиться. В середньому з кожної мотопомпи на хабарі виділяється до $1000 за ніч. Якщо їх там виставляють тисячами, то значить, ну, знову ж таки, яке місце, який колондайк, який подивіться, там камінь. Але це ж огромне кількість людей. І що там буде робити Національна гвардія? Значить, ну, перш за все, ці люди туди, вони там, скажімо так, не живуть. Вони туди приходять, приїжджають, коли є добро. Коли нема добра, їх там нікого нема. На сьогоднішній день криміналітет повністю це контролює. Без силового варіанта нікого звідти ми не виженемо. Між ними там є люди зі зброєю, між ними є вже встановлені свої межі поділені. Це контролює лише криміналітет. Хорошо. От ці люди, їх контролює криміналітет. Він їм платить. Ну, $50 він їм платить. Ні, це вони йому платять за те, що вони там працюють, і для нього ж видобувають цей камінь. Подождите, а вони-то заробляють? Еще раз? Ну, люди что-то зарабатывают. $50 за ночь они получают. От кого? От криминалитета, от тех, которые... Ну, правильно. И от скупщиков. То есть там есть криминалитет, там есть скупщики, там есть крышевальщики. То есть это все, ну, налаженная схема. А дальше, а криминалитет, у него нету никаких, ну, никакой крыши. Как нет? Ну, я же сказал, есть, конечно. А где эта крыша заканчивается? Ну, разумеете, вот недавно на территории Рівенщини затримали, например, працівника відділу КСБУ, якому там щоденно заносило $75000. Це щоденно. Ежедневно. Щоденно, ежедневно. Розумієте? Тобто, ще раз вам наголошую, це все повністю корупційна складова, це все повністю корупційна схема. Воно одно без другого не працює. Рівно не буде працювати без Києва, розумієте? Тому що начальник, дивіться, от я вам навіть такий приклад приведу. Офіційна статистика знищених земель, вона ж дається занижена. От сказали, на Рівенщині там 1500 гектарів. Чого дають занижену статистику? Тому що треба тоді, в залежності від кількості гектарів, треба таку саму долю вести. Якщо скажуть, що знищили 5000 гектарів, значить, в 5 разів більше добули бурштина, значить, треба більшу долю вести. Завдання силовиків, тих, які не спродалися, в своїх рядах шукати. Але справа в тому, що їх же ж назначають.
Вони ж теж, я ж не можу сказати, що там начальник міліції чи начальник поліції Рівненської області прийшов з космосу. Його ж призначили. Так само і на Житомирщині. Розумієте, по роботі, чи кришує правоохоронці, чи кришують правоохоронці, і в яких масштабах вони кришують цей бізнес, і СБУ, я ще раз кажу, тут я не маю різниці, і прокуратура, бо тому що одне без другого не працює. Тобто по масштабах знищених земель можна судити, чи кришують, чи не кришують. І по кількості показників. Справа в тому, що нового, якщо туди прислати, він зробить показник перший раз, покаже, що він взяв. Він візьме якусь фірму, зілє, і зробить, задушить конкурента. Тобто це все йде через криміналітет, через скупщиків і через контрабанду, звичайно. На Волині митники добросовісно пропустили 1,5 тонни бурштину, польська сторона на його дні затримала 1,5 тонни бурштину. Жоден митник не сів, хоча б навіть не звільнений за бездіяльність. Ну, поміняють один зад на кріслі на інший зад.